Концерт Академічного симфонічного оркестру «Філармонія з обдарованою молоддю світу» відбудеться сьогодні о 19:00 у Чернігові. Так, в обласному філармонійному центрі завершить 75-й сезон. Диригуватимуть заслужений діяч мистецтв України Микола Сукач та Мінсунобу Такая. На останній репетиції перед концертом побувала Валентина Малько. Соліст Тадашіка Масакі грає на фортепіано, виконує з оркестром симфонію Чайковського. Так виконавці репетирують твори перед концертом оркестру «Філармонія» з колегами з-за кордону. Диригент Міцунобу Такая каже, до Чернігова приїхали з японської Осаки. Цей концерт один японці і дві японка. Вони дуже добре таранти виступають. Шуман рояль концерт і Чайковський, і Рахманінов всі произведення дуже відомі. Головний диригент Академічного симфонічного оркестру «Філармонія» Микола Сукач каже, цим концертом завершить 75-й філармонійний сезон. 9 років поспіль приїздять до нас молоді виконавці, переважно з Японії, з Китаю, з Південної Кореї, з України. От, і тому сьогодні японський день у нас. У нас три піаністи грають з нашим оркестром, а з завтрашнього дня ми трошечки підберемо свої, так би мовити, борги і підемо у відпустку до наступного вересня. Концерт триватиме 2 години. На ньому очікують близько 200 гостей. Валентина Малько, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів.